Понад 300 поліцейських вийшли на вулиці Кривого Рогу, щоб проконтролювати, як містяни дотримуються умов карантину. Поліцейські перевіряють носіння масок, щоб перехожі не пересувалися групами більше двох осіб. Діти до 14 років мають право перебувати на вулиці тільки у супроводі дорослих. Поліцейські проводять роз'яснювальну роботу з перехожими та нагадують, як саме треба дотримуватися умов карантину. Порушники мають сплатити адмінштраф. Нагадаю, це від 17 до 34 тисяч гривень. Всі люди повинні ходити в масках. Тільки вдома ви маєте право перебувати без індивідуальних засобів. Добре? Звісно. Документи є у вас посвідчення? Ні, він мать, ми тільки скуплялись. Живемо возле УВДС, це чистий дім. Просто з собою не брали. Будь ласка, не порушуйте, добре? Хорошо, хорошо. Дякуємо, до побачення. Ми є інструментом выполнению этого постановления. На сегодняшний день Криворожским отделом полиции осуществляется охрана общественного порядка, разъяснительная работа по поводу предотвращения и борьбы с распространением коронавируса.